Українські виробники почали створювати для Збройних сил України спеціальні металеві підземні укриття. Перевага такої конструкції в тому, що особовий склад перебуває в безпеці, оскільки в разі артилерійського обстрілу з цієї металевої бочки нічого не трапиться. Детальніше в сюжеті. Україна обладнала свої прифронтові окопи спеціальними підземними укриттями. Вони забезпечують військовослужбовцям додатковий захист і комфорт. Перевага даної споруди в тому, що особовий склад знаходиться в більшій безпеці, так як в разі артилерійського обстрілу з цієї металевої бочки нічого не трапиться. Укриття обладнано 6 ліжками, дров'яною піччю з димарем та полицею для зброї та боєприпасів. Конструкцію розробила одна українська металургійна компанія в співпраці зі Збройними силами України. За словами начальника операційного відділу підприємства, ця захисна споруда здатна витримати влучання 152-міліметрового артилерійського снаряда. Компанія стверджує, що вже виготовила та доставила на передову близько 90 укриттів, а також здатна виробляти 30-50 одиниць щомісяця.